Опа. Килимо. Що там, Ромка? Знову в лікарні? Мама розповідає, що у нас тут. Ми тут поки граємось, так? Водичка Ромі приїхала. Що? Рома, може на це ми не будемо? Любиш це що робити? Ром. Ром. Дуже дякую. Зараз будемо збирати. На одній рукою тяжко. Опа. Чик. Рома. Ромочка. Тянули всі ці. Рома. Вон сюди. Нормально. Сюди. Чик. Опа. І тримається. Рома. Як гадаєш, наскільки це не можна обізвати? Молодець. Будем, я пишу, но оно каждый подъем. Каждый подъем, и...